Слухаю. Салют, що робиш? Нічого, гляжу гульню, п'ю пиво. А ти як? Нічого. Гляжу гульню, п'ю пиво. Так, справді. Чувак! Чувак! А хто гэта? Гей, здими трубку! Алло? Чувак! Гей, де Дуки? Гей, Дуки! Салют! Чувак! Чувак! Чакай! Алло? Ну что порабляєш? Гляжу гульню, п'ю пиво. Так, сапраўды. Алло? Чувак! Гей, хто гэта? Гэта Ді. Так. Алло? Чувак! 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 Гэта Ці. Так.